Доброго дня! Ми з України. Сьогодні ми будемо встановлювати квіртку на даний прийом. Це в мене перекладено. Перекладено будемо ставити обов'язково, щоб не складалися самі стовпчики. До речі, ті подарунки, які я казав раніше у відео, вони всі залишаються. Це сертифікат і чертеж. Під ваш прийом повністю до міліметра, до ваших воріт, ви можете отримати безкоштовно. Для цього вам потрібно підписатись на канал, залишити якийсь коментар. З якого ви городу? Ну, десь таке. І перейти за посилання, яке знаходиться нижче під відео. Сподіваюся, що вона вже не впаде. Тепер треба все виставити, квіртку виставити, все завіси повиставляти, шарніри. А потім ми вже після цього будемо все обварювати. Все спочатку прихватуємо, а потім обварюємо. Це колись мені підписник порекомендував таку річ, щоб був зазорчик між стовпчиком або каліткою. Там багато не треба, там маленький, щоб воно тільки натерлося. Копієчне рішення. Копійки стоять ці стяжечки, а рішення дуже добре. І не перекашують тоді ще й петлі. Ого, шатер. В рейку туди підкладемо. Тепер ми прихватуємо на сварочку шарніри. Обов'язково перевіряємо, щоб папа був знизу, а мама зверху. Ми вже встановили нашу хвіртку, зробили, скажімо так, раніше, де в яких моїх відео ви бачили о тому, що я ще використовую навісний та ответний стовпчик. То тут я такого не робив, так як стовпчики, вони вже металеві, то ми до них приварилися, зразу наварили на них завіси, тобто шарніри зразу приварили на них. І четвертя, щоб не просвічувалися наші зазори, щоб воно лягало якось у четвертя. Тобто має навіть такий відбійничок, такий маленький. До речі, воно захищає замок, щоб ніхто його не відкрив. Там от, викруткою чи чимось ще залізним предметом можна було собачку відігнув і пішов. А тут вже ти так не вставиш. І воно закрило наш технологічний зазор. Так же саме і там технологічний зазор поверху теж закрило. Ну, вийшла така от наша конструкція. На сьогоднішній день нам залишилось тільки поставити сам замок. Бачите, ось це я використовував трубку 30х20, і ось воно отак от підходить. Бачите, нічого не видно. Ось наш зазорчик, бачите? Він, до речі, дуже ідеальний, десь 8 мм, це ідеально. Бо 15 мм вже величенький, а повинно бути десь середнє. Так 5 мм мало, а от 8-10 – це ідеальний зазор. Мій помічник все позачищає і будемо встановлювати замки. Я почав вже встановлювати, скажімо, треба, щоб встановити замок АТІС, його треба туди якесь місце вварити. Но для того, щоб вварити, я використовую таку конструкцію, такі от, подай мені ще одну. Це буде шахта для серцевини. І це площадка для самого замка, а це площадка для самої серцевини. Тобто воно отак от зварюється до кучі і таким образом вварюється у саму калітку. Тоді сюди виставляється, ну, сам замок ставиться. Обов'язково подивитися, як приварювати ту пластину.
щоб ви не проварили, бо вона є там отвір такий для серцевини. Він або знизу ставиться, або якщо ви на цю сторону, то тоді зверху ставиться. На даному випадку у нас вона повинна бути знизу. Зараз покажу цей отвір для серцевини. Ось, бачите, ось цей отвір, бачите, ось оцей отвір. Він повинен у нас бути знизу, це верхня частина, це верх. Якщо ми ставили би навпаки, на другу сторону замок, тоді б ми перевертали. А так треба отак нам проварити. Отак. Ось де ми вварили таку конструкцію. Трогати не буде, бо ще гаряче. Тут треба все позачищати. Зараз мій помічник все це зробить, це все зачистить з одної, з другої сторони. Все буде добре, погрунтуємо і поставимо самого замка. Зараз будемо встановлювати замка, робимо підготовчі роботи, які підготовчі. Тут болтики йдуть у комплекті з цим замком максимум до 50 труби. Тому я беру свій болтик, він М5 свої, і підганяю їх сюди до цього. Щоб, я беру трошки довшу, не тільки на 60, а там, на 80, щоб підійшло трубу. Тому треба трошки обрізати кінці, бо задовгі. Но планочка оця йде, навіть можна на 100 трубу ходити. Тобто вона, доречно, довга. Йде також, в комплекті йде така шайба, бачите така? Відриваємо шайбочку і з другої вставляємо серцевину, з другої сторони через цю шайбу будемо отак зажимати болтиками. Ось наша шахта, вставляємо туди серцевину. Серцевину ставимо секретом доверху. З другої сторони одягаємо цю шайбочку і наскось за серцевинку, там де є різьба, там де були рідні вкручені бовтики, вкручуємо наші бовтики. Поки нема замка, ми зріжемо лишні хвостики. Можна зрізати на око, бо він там далі нікуди дуже не попадає. Там є отакий зазор, щоб він попадав. Головне, щоб він десь торчав сантиметра півтора, міліметр 15 від пластини. Беремо замок, все, сюди вставляється ця планочка і все. Дивіться так, щоб вона не була не так зажата, не так зажата. Щоб вона не була не так зажата, не так. Вона повинна десь так стояти, по центру, свободно. До речі, ця ответка, я до неї теж йшов не так швидко і всім раджу робити оце, впирати в ролика сюди, бачите? Діваємо цю скобу назад і закручуємо бовтиками. До речі, перевіримо зазори, щоб було все добре. Я чогось на кожному замку ставлю цю шайбу. Я не знаю, колись вони були, ці шайби зразу вже, завод виробник робив їх, зразу став. Чому він їх перестав ставити, не знаю. Ну що, все, на сьогодні все. Все, що ми планували, ми зробили. Калітку встановили, замка встановили. Все добре. А щодо подарунків, вам зразу нагадую, що ви знали, що всі подарунки в силі, ви можете їх всі отримати. Це сертифікат стоїмості 500 гривень на аксесуари при покупці автоматики в компанії «Нові ворота». Ви можете його використати. Для цього вам потрібно підписатись на канал, залишити якийсь коментар і перейти за посиланням, яке знаходиться під відео. Другий подарунок – це креслення під ваш прийом повністю до міліметра, до ваших воріт. Ви можете отримати
безкоштовно. Для цього вам потрібно підписатись на канал, залишити якесь повідомлення, ну, коментар. Ну, до речі, десь, мабуть, з якого ви городу. Ну, десь таке. І перейти за посилання, яке знаходиться нижче під відео. Ну, а сьогодні всім до нових зустрічей. Ще зустрінемось.